Ви дивитеся програму «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. А ми продовжуємо тему туризму. І сьогодні у нас в гостях тернополянка, яка вже 10 років проживає в Аргентині і пише книги про Україну, Роксолана Гнатюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, розкажіть, як взагалі вас доля занесла в Аргентину, як ви туди потрапили і чи довго адаптовувалися до нового місця? Це довга історія, щоб розказувати, але один з відомих українських поетів сказав: «Любов прийшла непрохана, неждана, як мені за нею не піти?» Ну, це так. Тобто ви не очікували, що вас доля занесе в Аргентину? Ви, я так читала ваші публікації, інтерв'ю, ви навіть не підозрювали, ну, не знали, що таке Аргентина, де вона, ну, знали, де знаходиться, але якісь такі особливості країни ще вам не були відомі. Я знала тільки, що там танцюють танго, так, і про футболістів Марадона, Дона Месі, все, мабуть, мої знання на цьому закінчились. А, ну, звичайно, адаптуватись було непросто, але, мабуть, найважче було вирішити поїхати, зробити оцей крок. Це, мабуть, було найважче. А як рідні, близькі, друзі відреагували на те, що ви їдете далеко і там, ймовірно, залишитеся? Дуже здивувалась, тому що в мене тут була якби кар'єра хороша, і я могла не їхати нікуди. Так що ви говорите про адаптацію. Як довго ви адаптовувалися, і що було найнезвичніше у цій країні, до чого треба було звикати? Я вже писала там в своїх статтях, що саме перше, що мене здивувало, що аргентинці такі екстраверти, і при зустрічі вони обіймаються, цілуються, і мені це було дуже незвично. Я так спочатку ховалася від них, але я вже помітила, що я приїхала зараз, і коли прощаюсь з людьми, навіть так намагаюсь теж обняти по-дружньому, та вже така звичка. Отож, розкажіть, чим ви там займаєтеся, розкажіть про проекти, які реалізовуєте, знаю також. Ну, взагалі, в Україні я була доцентом кафедри неврології і психіатрії, я лікар-психіатр, психотерапевт. Також вчилася на психоаналізі в Буенос-Айресі. Але оскільки в мене зараз троє дітей, то я так плавно перейшла в ряди письменників. І багато аргентинців мене запитували за країну, за Україну. І мені пощастило, що я зустріла в Аргентині доктора Лилика. Це один з найкращих нейрохірургів Аргентини українського походження. Він говорить українською так, як ми з вами. Але вже народився він там. І він в хорошому сенсі слова фан України, він любить популяризувати нашу країну, і ми з ним вирішили написати книжку про Україну на трьох мовах: українська, англійська, іспанська, для того, щоб показати аргентинцям, якою є наша країна. То якою ви все-таки її змальовували? Ну, я не історик, я не письменник, я не Скуратівський, розумієте? Але я написала те, що... З точки зору жительки, так. Так, я написала те, що міг би написати кожен українець про свою країну. Там, про Святий Вечір, про Кутю, про Бандуру, як ми святкуємо свята, як виглядає столиця України. В такому плані. Все дуже просто і коротко, але відгуки я отримала позитивні. Знаю, що також ви недавно презентували книгу «Жінки України», так? Розкажіть, про що там йдеться? Це вже моя друга книжечка в Аргентині, тому що в Україні я теж публікувала. І ми її зробили для книжкової виставки в Буенос-Айресі, і я презентувала її там. Це така неймовірна, величезна книжкова виставка. Ну, Львівський форум плюс Київський арсенал. І ще. Там неможливо навіть за день все це оглянути. Там є експозиція України, День України. А в цій книжці я написала про жінок, відомих в Україні.
І теж вибрала таких, які близькі до мого серця. Ну і, звичайно, найголовніше, про кого я розказала, це Соломія Крушельницька, наша відома землячка. Вона тісно пов'язана з Аргентиною, я цього не знала. Вона багато гастролювала в Аргентині, вона співала в відомому театрі «Колон», була солісткою. І коли був День Незалежності, сторіччя від Дня Незалежності Аргентини, то саме її запросили співати на святкуванні гімн. Це просто, я вважаю, неймовірно. Я ще знаю, що ви фотографиня, так, і займаєтеся фотографією в Аргентині. Розкажіть про проєкт, який ви нещодавно реалізували. Я скоріше люблю сама фотографуватись, а більше фотографую своїх дітей. Але оскільки я зробила ці книжки про Україну і про Аргентину, про жінок, я вирішила зробити про Аргентину ніби такий зворотній проєкт. Ідея цього проєкту, який називається «My Beautiful City Буенос-Айрес», показати якісь гарні місця Буенос-Айресу і розказати про них, так, щоб було цікаво людям відвідати ці місця. Я роблю фотографії і описую це і ставлю на Фейсбук чи Інстаграм. І потім, я сподіваюся, зробити чи фотовиставку, чи альбом, чи книжку, все це. Ось тут, наприклад, на цій фотографії така панорама Буенос-Айресу, і видно дуже гарну архітектуру. Буенос-Айрес називають Парижем Латинської Америки, оскільки більшість будинків там побудовано архітекторами з Франції. Більше про менталітет аргентинців. Ви вже згадали про те, що вони дуже щирі, відкриті, так? Тому що вітаються дуже так щиро і тісно. Розкажіть більше про те, якими вони є. Так, вони здебільшого екстраверти, вони намагаються так жити сьогоднішнім днем і радіти життю. В них є, правда, таке слово, як завтра, маняна іспанською мовою. Коли вони кажуть маняна, це маняна може довго не настати. Тобто не тільки екстраверти, але й ті, які люблять прокрастинувати трішки. Так. І цікаво, що в мене є такий недолік, мої друзі знають, що я так завжди запізнююся, так 5 хвилин мені завжди бракує. В Аргентині я перехожу одна з найперших. Так, і дякуємо, що встигли сьогодні на файний ранок. Отож, розкажіть ще про якісь особливості цієї країни, чим для вас значний і сакральний зміст країни Аргентини? Ця країна досить молода, там багато емігрантів, це більшість жителів, це нащадки емігрантів з Європи, італійці, іспанці. Багато, а українців так, багато там? Дуже багато українців. Є багато людей з прізвищами українськими Шевченко, Мартинюк. Деякі з них вже, на жаль, не говорять українською мовою, тільки «А, мій дідусь був українець, приїхав звідти». Але багато є діаспора, є така громада українська і багато говорить українською мовою. Нещодавно в Тернопіль приїжджав, я знаю, танцювальний колектив з Буенос-Айреса. Тут часто приїжджає і доктор Лилик, за якого я говорила, і з Тернополя теж відвідують Аргентину. Наприклад, ваш відомий підприємець тернопільський Тарас Демкура, він приїжджав в Аргентину зі своїм проєктом борщівських сорочок, він привозив, і там таким успіхом користувалась ця виставка. А як загалом в Аргентині ставляться до мігрантів, і чи легко там знайти роботу, якщо ти їдеш туди для того, щоб проживати на постійне проживання, так і водночас шукаєш роботу? Я вже сказала, що оскільки це нащадки мігрантів, то дуже добре, дуже позитивно ставляться. Для того, щоб знайти роботу, треба знати іспанську мову, а тому з України це важко зробити, оскільки в нас більш популярна англійська, німецька. Але коли ти знаєш мову, то вже можна знайти щось.
зараз дуже багато в Аргентині емігрантів сусідньої Венесуели, де зараз дуже прикра політична ситуація економічна. І просто неймовірна кількість. А українців не так туди багато виїжджає зараз, тому що в Аргентині зараз непроста економічна ситуація. Так. То ми поговоримо не про такі важливі питання, а хотілося б дізнатися ще про гастрономічні такі моменти. Чим особлива кухня, традиційна кухня в Аргентині? Це м'ясо. М'ясо, так. М'ясні продукти – це, мабуть, одне з основних у всілякому вигляді. І якщо я в Україні, я не дуже люблю м'ясо і не дуже готувала, то в Аргентині це просто так ставиш, і воно готується, і воно неймовірно смачне. Вегетаріанцем бути дуже важко в Аргентині. Знаю, ви вже згадували про те, що маєте двох синів і донечку, так? Розкажіть про систему освіти там, чим вона відрізняється від української, якщо можна якісь такі паралелі провести. І, можливо, про садочки також знаєте, тому що сьогодні відзначаємо День вихователя і дошкільних працівників. О, і цікаво би було дізнатися ще про те, як функціонують там садочки. Є школи державні і приватні, і приватні також діляться на ті, де вивчаються іноземні мови, і на ті, де іноземна мова є, ну, якби, як друга мова, як майже як рідна. Це в першій половині дня в такій школі викладають іспанською, а в другій половині дня англійською. Це неймовірно просто. Тобто, хто не має можливості йти в приватну школу, іде в державну, і деякі державні школи, ну, я думаю, навіть кращі за приватні. В Україні діти нарікають, наші учні нарікають на те, що дуже багато домашнього завдання. Як в Аргентині з цим? Такого нема, що немає домашнього завдання, але мені здається, трошки менше. І, наприклад, я помітила, що вірші не вчать на пам'ять. Але ти можеш висловлювати свою думку, вони роблять тести, вони роблять домашні завдання, пишуть твори. Старший син багато працював в школі. А про садочки, ну, вітаю вихователів. Садочки, вони, як правило, бувають при школі, і потім діти переходять з садочку в школу. І вони, що мене здивувало, багато дуже роблять всякого такого креативу, роблять, наприклад, вивчають картину якогось відомого художника, і потім всі малюють цю картину і роблять виставки. Тобто, там, вивчають Ван Гога і беруть його картину, копіюють, хто як може, але... Класно. Багато дуже... Долучають до мистецтва. Так, багато дуже роблять, на кожне свято роблять всякі аплікації, всякі цікаві роботи. Це мені дуже подобається. Моя маленька недавно пішла в садочок. Ми з 4 років, це з 5 вже обов'язково дитина має йти в садочок. Ми трошки затримались, бо у нас було... Ми невчасно зробили прививки. Але вже все, ми зробили прививки, вже готові до школи, я вже не переживаю. Що... Я так розумію, діти народилися саме в Аргентині, так? Двоє молодших, так. А вони були в Україні, як їм Україна? Мій середульший хлопчик Себастьян вже був, а Стефанія ніколи, вона цього разу перший раз приїхала. Клас. Познайомитись з дідусем, бо наша бабуся приїжджала в Аргентину, а дідусь у нас професор медуніверситету, він дуже зайнятий, і тому ми приїхали, і зараз бабуся з дідусем гуляють з дітьми. Давайте на завершення. Ваша особиста думка, чому українці масово виїжджають за кордон, чи то на заробітки, чи то вже на постійне проживання? І якою повинна виглядати Україна для того, аби з неї не хотілося виїжджати? Я не політик, і мені важко сказати, але, мабуть, щоб люди не виїжджали, кожна сім'я має відчувати себе захищеною і матеріально забезпеченою. Нам колись казали, що матеріальне не важливо, але це важливо для того, щоб покращити якість свого життя, щоб подорожувати, щоб навчатися.
Тому мені здається, якби була можливість покращити матеріальний стан українців, коли людина відчуває себе щасливою, захищеною, вона нікуди не поїде. Ну що ж, дякую вам за розмову, за такий цікавий висновок. Я нагадую, що у нас у гостях була Роксолана Гнатюк. Ми говорили про те, як живеться українцям за кордоном. І бажаю вам гарного, насиченого дня. Дякую. Частіше приїжджайте в Україну. Дуже дякую, Мирослава, дуже приємно.